Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. Доставили ще два автомобілі та допомогу золочівським бійцям із територіальної оборони Збройних сил України. Відбулося свято останнього дзвоника. За 100 днів повномасштабної війни у небі над Львівщиною збили 23 крилаті ракети та 11 безпілотників російських окупантів. Храмове свято у церкві Вознесіння Господнього міста Золочів. Як працює Золочівський професійний ліцей в умовах воєнного стану? У Підкам'яні люди навколішки зустрічали тіло загиблого воїна. На Бродівщині попрощалися із 23-річним воїном. На Золочівщині поліцейські затримали зловмисника під час реалізації наркотиків та психотропних речовин. Відбувся матч «Промінь-Гончарівка» – «Золота Липа-Ремезівці». У Поморянській громаді планують перейменувати кілька вулиць. Про допомогу вимушеним переселенцям та як працює училище у Поморянах. Звітуємо щодо чергової поїздки, котра відбулася до бійців із територіальної оборони Збройних сил України. Доставили ще два автомобілі та допомогу золочівським бійцям із територіальної оборони Збройних сил України. За зібрані кошти у офісі та на рахунок золочів.нет завдяки вашій підтримці було надано бійцям ще два автомобіля. Автомобілі пофарбовані в камуфляж та вже доставлені у місце несення служби наших військових. Також доставлені зібрані волонтерами та надані благодійниками харчі та речі першої необхідності, шеврони, тактичні окуляри, передані особисті посилки бійцям від рідних та інші речі. Доставляли все загальною волонтерською колоною, яка їхала із Золочева. Перед виїздом автомобілі освятили капелани. Слава Україні, дорогі співвітчизники! Хочемо подякувати за цей прекрасний автомобіль парафії Санта Тереза де Джеус Хетефе Мадрид і також за інший автомобіль усім людям Золочівщини, за які кошти він був придбаний. Також хочемо висловити подяку Роксолані Целюх, Тетяні Хуміль, Львівській волонтерській кухні, громадській організації «Білі Хорвати», сім'ї Сеньковських, Богдану Кордубі, Максу Крамеру і їхнім друзям, за кошти яких були придбані тактичні окуляри, тактичні наушники, тактичні рукавиці, наколінники, карімати, спальники, багато харчів і багато різних дрібниць, які покращують і полегшують наше пересування тут, в зоні бойових дій. Слава Україні! Героям слава! Нагадаємо, що завдяки вашій підтримці вже було придбано та доправлено загалом 4 автомобіля. Хочемо подякувати всім добродіям, водіям та волонтерам. Вдалося швидко все зібрати завдяки родинам та друзям наших захисників, спільнотам волонтерів, парафіянам та отцям, українській діаспорі в Іспанії та багатьом меценатам, яких зазначено у списку під відео. На залишку є 30 915 гривень 400 доларів. Ці кошти також буде витрачено на потреби військових. Дякуємо усім за допомогу армії. Слава Україні! Героям слава! 3 червня у золочівських школах відбулося свято останнього дзвоника. Діти, батьки та вчителі у цей день прийшли до школи у вишиванках, виконували державний гімн України, шанували хвилиною мовчання загиблих на війні. Дуже сумно закінчувати школу в таких умовах, особливо в умовах війни. Війна зачепила кожного з нас, кожну сім'ю, кожну родину. Чийсь батько, брат, дідусь, тато не зміг прийти на це свято. Дуже шкода, що ми закінчимо його в таких умовах, але дякую всім вчителям, батькам, особливо своїм однокласникам, які зробили цих 11 років мого життя найкращими. Дуже дякую вам. І я сподіваюся, що найближчим часом під нашим мирним небом настане мир і спокій, і кожен зможе повернутися додому. Все буде Україна! Насправді цей день для нас і сумний, і веселий водночас. Трішки обідно, бо ми не так планували завершити цей навчальний рік. Ми будували плани про прекрасне випускне, але ми розуміємо ситуацію, яка відбувається в країні. І ми дякуємо нашим захисникам, що ми можемо хоча б так провести, відсвяткувати це свято. Всім випускникам бажаю поступити в омріяні вузи, добре здати НМТ, все буде класно. Хочу подякувати вчителям і адміністрації нашої школи, також хочу подякувати учням з інших класів і випускникам минулих років за те, що проводили з нами час, проводили з нами перерви. Ну, в першу чергу хочу подякувати першій вчительці,
яка нас на правильний шлях налаштувала. Далі підхопила цей шлях наша керівничка, також їй дякую. І дирекції школи, завучам, за те, що нас прийняли, за те, що нас в будь-який момент могли вислухати і навчили, як жити в житті. У 1905 році Микола Вороний написав дуже гарну поезію «Привітання, присвячене синові». І сьогодні я хочу це привітання переадресувати нашим дорогим випускникам. Любі діти України, я вас вітаю і в хороші ці хвилини ось чого бажаю. Більше розуму та хисту, талану без краю, мати душу добру, чисту, вдачу чесну, кременисту. Ось чого бажаю. Серце тішити красою, в ній шукати раю, митись творчістю святою, науковою метою. Ось чого бажаю. Правду завжди боронити. Чесно, по звичаю, серцем всім її любити і для неї вік прожити. Ось чого бажаю. Не ходить рабом похилим, плачучи з очаю, а з обличчям ясним, милим, бути певним, бути смілим. Ось чого бажаю. Ми разом з вами плели сітки, ми разом з вами працювали, ми виконували навчальні програми і плани. Ми будемо разом з вами завжди, бо ми щиро любимо вас. Позаду за вами прекрасні спогади шкільних років. Львівська обласна військова адміністрація повідомляє, що за 100 днів повномасштабної війни сили повітряного командування «Захід» збили у небі над Львівщиною 23 крилаті ракети та 11 безпілотників ворога. Хочу наголосити, що ці цифри стосуються лише Львівської області, оскільки повітряне командування «Захід» працює у 8 областях на заході України. Дякую бійцям протиповітряної оборони за те, що впродовж 100 днів, вдень та вночі вони реагують на кожну загрозу та захищають нас. Прошу жителів області не ігнорувати сигнали про повітряну тривогу. Щоразу, коли лунає сирена, є небезпека. Отже, треба йти в укриття. В жодному разі не фотографуйте та не знімайте на відео підозрілі літальні об'єкти. Повідомляйте про них у чат-бот «Щось летить», повідомляє голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. 2 червня 2022 року у церкві Вознесіння Господнього міста Золочі відзначили храмове свято. Відбулася урочиста божественна літургія, яку очолив владика Ігор Возняк. Христос вознісся на небо для того, щоб забезпечити нам місця у Царстві Небесному, місця духовного характеру. І сьогодні наш храм, наш монастир, вся наша Василянська спільнота міста Золочева святкує цей великий праздник Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа. І хочемо найперше подякувати нашим парафіянам за те, що вони є, всім нашим золочівчанам, які приходять, моляться і складають свої такі духовні пожертви серця. З нагоди храмового празднику хочеться всіх привітати, побажати міцного здоров'я. І, напевно, як кожна мати, дружина, жінка хоче миру. Хоче миру в своїй країні, для своїх дітей, внуків. І щоб всі воїни, наші захисники України поверталися додому живими, живими та здоровими. Слава Україні! Дорогі парафіяни, золочів'яни, я сьогодні вас вітаю з Вознесінням Господнього. Нас надзвичайно гарне свято, бо Господь вознісся на небеса. Я хочу всіх вас щиро привітати, а також побажати вам, перш за все, це міцного здоров'я, миру, мирного неба над головою, спокою в душі і на серці, а також добра, радості. Нехай Господня опіка завжди буде над вами. Директор Золочівського професійного ліцею Михайло Рудий разом з колегами та учнями розповіли, як працює заклад в умовах воєнного стану. Бачите, в умовах війни
робота закладу так досить сильно розширилася, оскільки колись ми просто вчили дітей, робили з них кваліфікованих спеціалістів кожного напрямку, а зараз ми також ще, не побоюсь того слова, дійсно достатньо допомагаємо хлопцям нашим на фронт. Там ми вже знімали, що плели ми сітки, готували продукти. Зараз досить так посилено ми займаємося пригоном, купівлею і підготовкою автомобілів на передову для хлопців на фронт. Це фактично зараз, те, що ви бачите, це вже третій автомобіль, який ми підготували, це Land Rover Discovery, який поїде в 103-ю бригаду. Тут вже повністю його підсилили, тут тепер сучасне слово тюнінгували, підготували для власне тих потреб використання його в таких дуже сурових умовах. Далі він фарбується і завтра зранку вже виїжджаємо, ми веземо той автомобіль туди прямо до хлопців. Також активно в нас є розвинута кравецька справа, оскільки в нас є спеціальність кравець в нашому навчальному закладу, і ми тепер шиємо також тактичні рюкзаки, шиємо розгрузки, шиємо плетоноски, шиємо підсумки для магазинів, аптечки. Ну, тобто все, що потрібно фронт, також ми шиємо. Хотілося б десь зробити таке невеличке оголошення, бо оскільки починається наступна кампанія, і таке оголошення для абітурієнтів, щоб поступали вони в Золочівський професійний ліцей, оскільки наш заклад працює і працювати він буде, це на 100%. Чисельно вийшли люди провести в останню дорогу Мазурика Андрія Володимировича, 1978 року народження, що загинув внаслідок авіаудару рашистів по селищі Десна в Чернігівській області. Дорогою до селища під камінь люди ставали навколішки, віддаючи останню шану герою, який загинув за Україну, за кожного з нас. На військову службу до Збройних сил України Андрій був призваний у квітні 2022 року та проходив службу на посаді молодшого сержанта. У Андрія Володимировича залишилися батьки, дружина, донька. Щирі співчуття рідним та близьким. Підкам'янська громада перебуває в жалобі, в траурі. І вже не сьогодні, в тих два тижні, відколи ми спіткали звістка про те, що загинув молодший сержант Збройних сил України, житель селища Підкамінь Мазурик Андрій Володимирович. І дійсно сьогодні він прощається з ним, втратила наша громада, втратила донька, втратила батька, мати з батьком втратили сина, брат з сестрами втратили брата. Також це дійсно є горе для людини, горе для нашої громади. Але війна сьогодні, на жаль, йде, і ми повинні робити висновки, підтримувати цю людину в майбутньому. Андрій був досить такий, ми так спілкувалися, знайомі, згадували моменти життя його. І дійсно це була людина, яка весела людина, яка була товариська людина, яка була ерудована людина. І сьогодні, на жаль, такий момент, ми сьогодні з ним прощається вся наша громада. Хотів би співчуття рідним та близьким, та вічна пам'ять Андрієві. Як інформують у Бродівській міській раді Золочівського району, Бродівщина попрощалася з бійцем із Пониква, який загинув на війні. У 23 роки Окуліта Леонід Богданович 5 років воював з російським окупантом на сході України, отримав нагрудний знак «Ветеран війни» і назавжди залишився непохитним героєм. Вихований в патріотичному дусі в побожній українській сім'ї, військовослужбовець 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого після строкової служби підписав контракт із Збройними силами України. Хоча контракт закінчився, повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну покликало Леоніда Окуліту знову стати на захист батьківщини. Загиблого захисника залишилися батьки, дві сестри та бабуся, а побратими на передовій стали другою сім'єю бійця Леоніда. Він був справжнім, непохитним, міцним бійцем, переконаним у правильності свого вибору боронити Україну. Ніколи не розповідав про фронтові складнощі. Мамі говорив лише одне – все добре, згадують рідні Леоніда Богдановича. Рідні Пониква свого героя зустрічали всім селом, стеляючи шлях захисника живими квітами. Молодь прийшла у вишиванках та з національними стягами, а побратими бійця запевнили – не пробачить оркам юне забране життя, йдеться у повідомленні Бродівської міської ради. Світла пам'ять герою.
На Золочівщині поліцейські затримали зловмисника під час реалізації наркотиків та психотропних речовин. Встановлено, що раніше судимий місцевий мешканець причетний до збуту амфетаміну та канабісу на території Золочівського району та міста Броди. Про це інформує Головне управління Національної поліції у Львівській області. Оперативники карного розшуку поліції Львівщини спільно із співробітниками відділення поліції номер 1 Золочівського районного відділу поліції затримали зловмисника 29 травня в одному з сіл району під час реалізації наркотиків. Під час санкціонованих обшуків за місцем проживання затриманого 50-річного мешканця Золочівського району поліцейські виявили та вилучили речовини, зовні схожі на канабіс та амфетамін, ваги, грошові кошти та інші речові докази. Крім того, у помешканні виявлено набої калібру 5,45 мм, походження яких встановлюється. Все скеровано на експертне дослідження. Зловмисника затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід. Слідчі територіального підрозділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статтею 307 «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин та їх аналогів Кримінального кодексу України». Санкція статті передбачає покарання, позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна, інформує відділ комунікації поліції Львівської області. Досудове розслідування триває. 29 травня у Золочеві відбувся матч «Промінь» село Гончарівка, «Золота липа» село Ремезівці. Результат матчу – 3-1 на користь команди «Промінь» село Гончарівка. Важливо, що під час матчу проводився збір коштів на підтримку української армії. Сьогоднішні матчі присвячені збору коштів на передову нашим бійцям, які захищають честь нашої рідної України. І наша скринька зараз ходить по людина ходить за скринькою по стадіону, збирає кошти. Минулого разу ми зібрали щось 7 тисяч, планую сьогодні зібрати до 10 тисяч гривень. І потім ще будуть матчі в остальних зонах, і ми передамо ті всі кошти нашим захисникам. Гра була цікавою, два колективи були достойні один одного. Ну і закономірно, що Гончарівка трошки більше краще була фізично підготовлена і виграла цей матч, забивши ворота Золотої Липи 3 гола. Кінець гри, програли 3-1, половину команди нема, два травмували, Лашина, Шафранського, ну та й така гра вийшла. А кого би ви найбільше відзначили? З наших – воротара. Воротар зіграв найкраще, а решта – таке футбол, м'яч, круглий, поле рівне. Переграли, ну переграли, вони виграли, молодці. У Поморянській територіальній громаді Золочівського району відбудуться громадські слухання з приводу перейменування вулиць. Про це інформують у Поморянській селищній раді. У неділі 3 липня 2022 року відбудуться громадські слухання з приводу перейменування вулиць у населених пунктах Поморянської селищної ради Золочівського району Львівської області. А саме – село Сновичі, вулиця Літвінчука, село Нестюки, вулиця Жовтнева та вулиця 1 травня. Село Поляни, вулиця 9 травня та вулиця 8 березня. Громадські слухання відбудуться у вищевказаних населених пунктах біля церкви після закінчення богослужінь. Йдеться у повідомленні селищної ради. Кореспонденти Золочів.нет завітали у Поморянське територіальне відокремлене спеціалізоване відділення Державний професійно-технічний навчальний заклад «Червоненське вище професійне училище». Тут ми дізнавалися, як працює заклад в час війни та як допомагають вимушеним переселенцям учнів професійно-технічних закладів з Харківщини. Поморянський заклад – це функціональний обов'язок, це перш за все підготовка кваліфікованих спеціалістів. На сьогодні ведеться робота в режимі дистанційного навчання, вирішуються основні завдання навчального процесу, підготовки випускників до здачі кваліфікаційних іспитів та ряд інших питань. Ну, зокрема, ведеться підготовка навчальних кабінетів до навчального року. Зараз важкий час для нашої країни. Чи долучаєтесь з допомогою на Схід? Так, ми неодноразово допомагали нашим воїнам на Схід. Ну, зокрема, продуктами харчування, ми ліпили вареники, пекли хліб, а також здійснювали ряд інших заходів. Сьогодні у нас меню суп з фрикадельками. На друге – макарон, куряче стегно і салат з огірків з перцю. Компот, хліб і ще є печиво. Скажи, будь ласка, звідки вам довелося приїхати? З міста Харків, з Харківської області. Якою була дорога? Важкою. Треба було їхати 19
години в поїзді. Розкажи, як тобі тут живеться? Мені тут все дуже подобається. По-перше, нас дуже гарно прийняли, до нас дуже добре ставляться. В нас тут, як я помітила, нас приймають як якісь ріднесеньких дітей, нібито ми одна велика сім'я. І тому все дуже добре. Розкажіть, будь ласка, як вам тут проживається, як вас зустріли, чи є якісь нагальні потреби, які зараз потребують? Зустріли нас тут дуже гостинно. Спочатку були, звісно, якісь нюанси. Це більше було в тому плані, що ми були незвикли. Але в плані відношення все дуже гарно. Нарікань ніяких немає, і з харчуванням всі забезпечують. Якщо спочатку якісь були нюанси, в подальшому всі ці питання були вирішені. Потреб в якихось засобах, можливо, там чи гігієни, чи одягу, також на сьогодні немає. Тому, в принципі, діти забезпечені всім, і, можливо, навіть краще, ніж це могло бути десь в іншому якомусь місці в навчальному закладі. І по спілкуванню з дітьми в нас завжди їх залучають до різних заходів виховних на базі навчального закладу. Вони активно приймають участь, різні спортивні змагання, суботники на території. Тому ми можемо сміливо сказати, що нам, мабуть, дуже пощастило в тому, що ми опинилися саме в цьому місці, як по відношенню до нас, так і в плані безпеки дітей. Думаю, Наталя Юрівна виразила таке обще мнення, тут додати нічого. Наскільки гостинно, наскільки доброзичливі до нас віднеслись, як до рідних, як до своїх. Дякуємо за довіру і що завжди з нами. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати лайками, репостами або коштами у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніші, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті solochiv.net. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Слава Україні! Героям слава!